В Нідерландах у нас справжній король. Його звуть король Віллем Олександр. Його день народження 27 квітня. Тоді йому буде 55 років. Нідерланди – королівство. Помаранчевий колір дуже важливий. 27 квітня у нас свято. Святкуємо день народження короля. Багато людей вивішують голландський прапор. Це червоний, білий, синій. Іноді ви також бачите помаранчевий майорець. О, помаранчевий. Саме колір королівства Нідерландів. Король збирається відвідати місце в Нідерландах зі своєю дружиною королевою Максимою та їхніми трьома розумними дітьми. Цього року в Маастрихті. Потім він святкує з людьми на вулиці. Люди докладають усіх зусиль, щоб догодити королівській родині. Тут проводяться багато заходів, концертів та вечірок. А також багато традиційних ігор. Таких як перегони в мішках, гра, відкуси шматок печива. Але найвідомішим є вільний помаранчевий ринок. Ви маєте право продавати все на вулиці без податків. Ви можете продати свої старі речі, книги або іграшки, і багато дітей продають свої іграшки. Таким чином можна трохи підзаробити. Зручно, правда? Не лякайтеся, але багато людей в цей день одягнені повністю в помаранчевий колір. Дуже гарно. Ви також можете побачити свято по телевізору. Але краще, виходьте на вулицю та зустрічайтесь з іншими людьми. Розважайтесь та насолоджуйтесь святом. Wegwezen, happatee. Opgesodemieterd.